Вітаю, ви дивитесь телеканал «Конкурент ТІВІ». В ефірі програма «Базарний день». Зараз ми знаходимося на одному із луцьких ринків. І сьогодні ми шукатимемо домашні молочні продукти. Що ж, ідемо подивимось. Ось вже бачимо на прилавках видніється пляшки з домашнім молоком. Ідемо поцікавимося, скільки коштує. Добрий день. Добрий день. Скажіть, а чи є молочка? Відійшла десь, вона відійшла. Відійшла десь, так? По 35, так? Чого зривається? А не знаєте, коли буде продавчиня? Зараз десь буде, так? Добрий день. Розкажіть, в яку ціну молоко продаєте? Молочко 25 гривень за літру. Ваше домашнє, розкажіть. Це не моє, це жіночка привезла з села і пішла. Ага, зрозуміла. Скажіть, а от чи так цікавить, бачимо на пляшках пише назва мінеральної води. Не знаєте, звідки беруться взагалі пляшки для того, щоб молоко в них? Ми п'ємо і даємо її. Але якось стерилізуєте, щось робите? А що ти її не влиєш гарячої води, щоб стерилізувати? Це ж пластик одноразовий. І як люди купують? Там ще за кіоском. Ну чого ж не купують? Хто хоче молочного домашнього, то й купляють. Що ж, ідемо далі. Бачимо, продавчиня нас щойно побачила, втекла одразу. Бачимо, тут є домашній сир, також молоко. Спитати ціну, на жаль, не можемо. Ваша колега тут, по сусідству. По 25 чи що? По 25, так. А сир? По 90. По 90, так. Зрозуміла, чого втекла? Ні, знаю, соромиться. Ага, зрозуміла. Наоборот, потрібно гордитися. Є. Володя, встань, корова. Ти ж тобі... Ну то що, я в церкві? Що це має вчити? Рижа корова. Ну а це, власне, її, так? Домашня з її села? З Ярослава жіночка. Не знаю. Привозять люди, беруть. Ні, вони сьогодні доїть корови. Вже знають, в який день вона приїжджає, на яку годину. А не знаєте, звідки приїжджає? Ми за молочні, так. Не знаєте, звідки, от, зокрема, приїжджає? Ярославич, Рівненська область. Можете розказати, звідки молоко? З Калинівки. Так, то з власного села, від власної корови? Від... Ні, ну так, да, тут жіночка торгує, вона по суботах приїжджає. Вона свої корови має. А в яку ціну? 30 гривень літра. Скажіть, а от нас цікаве таке питання, ми бачимо просто на усіх пляшках, що написана назва якоїсь мінеральної води. Цікаво, доберуться взагалі ці тари для того, щоб потім у них молоко? Ну, я не знаю, це ж не моє те, що я можу сказати. Але... Самі в неї купляємо. Насправді бачимо, домашніх молочних продуктів на ринку не є багато, втім ми продовжимо шукати. Бринза козяча, вона і так злагодь куплять. Але домашня ваша? Так, хочете, будь ласка, попробуйте. А розкажіть, звідки у вас вона? Село Веселе. Село Веселе, так. Це ваше власне господарство, як давно ви вже займаєтеся цим? Це мої знайомі, друзі, вони мають свої кози, і багато років я просто продаю. Зрозуміло. А в яку ціну? Бачимо цінник. 250 на сьогоднішній день. Ага, це цілий такий шматок. Скільки він важить? Кілограм 250 гривень. Скільки ви бажаєте, стільки ми продаємо. Зрозуміло. А скажіть, як взагалі люди купують? От є, можливо, постійні покупці? Ну, це товар, скажімо так, на певного клієнта розрахований. Товар ексклюзивний. Він натуральний, але хто кози не любить, з кози той купує. Не всім воно пасує. Не кожен буде їсти, але хто любить, ну і, скажімо так, має кошти, він час від часу купує. Сир по 100 за кілограм. Сир по 100, так? А це ваш домашній, власний, так? Так.
У вас і сметана, і домашній сир, і молоко, так? Яку ціну у вас сметана? Дешкова 60. 60, так? Така баночка. Ага, зрозуміло. Сепараторна так само, сепараторна дають кусок. Сепараторна це дорожча вона, так? Отож, ми побачили, чи продають молочні домашні продукти на одному із луцьких ринків. Так, в асортименті є домашнє молоко, домашній сир та домашня сметана. Ціни насправді різні. За 1 літр домашнього молока просять від 25 до 30 гривень. Півтора літрова пляшка вже буде вартувати 35 гривень. Домашній сир набагато дорожче. Мінімальна його ціна на ринку 90 гривень за кілограм. Втім, здебільшого ціна 100 гривень. Щодо сметани, то маленька баночка вартує 60 гривень. Якщо хочуть сепараторську, то її ціна уже відрізняється від 120 гривень за баночку. Ви дивились програму «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». З вами працювала я, Катерина Возняк. Залишайтесь з нами, аби дізнатись більше.